необхідно обрати лічильну комісію. У мене пропозиція. Лічильну комісію, а потім ми затверджуємо порядок денний. А хто ж буде? Все про. Все сюжу розпочнемо. У мене пропозиція три чоловіки: Каравка Олег Олегович, Солохіна Олеся Юрійовна, Шамрицький Олег Юрійович. Будь ласка. У мене пропозиція Шамрицький, Ізовський і Роман Різник. Шановні друзі, у зв'язку з конфліктом інтересів ні в яких голосуваннях я участі не приймаю. Ще раз заявляю, в зв'язку із конфліктом інтересів, секретар сьогоднішньої ради доцент Тетяна Васильівна у участі в голосуванні не бере, це моє право як депутата. Прокоментуйте, що сьогодні відбулося. Сесія розглядалося питання про те, щоб виразити недовіру секретарю. Я визнаю рішення. Рішення відбулося більшості голосів. Розумію, поки були певні питання процедурні, порушення регламенту. Ну, в частності, можу наголосити тут. Бюлетні в регламенті зазначено, що там бюлетень дійсно тоді, коли є підпис голови, заступника секретаря. Ну чому слідчина комісія заступника не обрала? Ну, тобто, якщо рухатися про те, щоб з яких причин не здавати сесію недійсним, або своє недійсним, я думаю, що це неправильний крок. Потрібно рахуватися з думкою більшості депутатів, як би там не було. Але з іншого боку, якщо це об'єднає громаду, таке рішення об'єднає депутатську громаду на цій увазі, то це добре. А коли воно ще більше розколковане, то це зрозуміло, що ще черговий крок у тупік. Сьогодні це відповідь повинен дати голова і Бондар, Микола Митрофанович, депутат обласної ради. От вони зараз повинні зустрітися вдвох, поговорити, визначитися, тому що депутати приймуть їхню спільну думку як за відповідне правильне вірне рішення. На жаль, цього зараз я не спостерігаю. Ну, а приказка є така, що із двох тих, що лаються між собою, винуватий хто? Розумніше. Ну, нехай визначається, хто з них розумніше, хто не розумніше, коли вони не зустрічаються. Мене все. У нас фактично відбулася сесія. Головне і право, і обов'язок кожного депутата відвідувати сесійні заняття, комісії, обговорення, колегії для того, щоб вирішувати ті питання, які для нашої громади вони болючі і потрібні. Згідно цього законодавства, яке ми повинні з вами жити і живемо, міська рада зобов'язана один раз в місяць вирішувати питання хоча б того самої землі. Це буквально воно порушує, в першу чергу, якщо це не буде права звичайних наших громадян. Це сказано не для того, щоб когось упрекнути або не упрекнути. Ми зараз буквально через певний час будемо стояти на питанні формування бюджету. Повірте мені, це як завжди буде дуже складне питання. І тому я зараз розглядаю різні варіанти, в тому числі те право міського голови на вето, яке, звичайно, він має право. І це, повірте, буде питання вирішувати тільки він. То враховуючи цю ситуацію, парадоксально, але мої побоювання звучать наступним чином, щоб ми, на превеликий жаль, не заблокували нашу міську раду, хоча б в тому питанні, що не змогли проводити свої сесії. Повірте мені, в цій ситуації, на жаль, превеликі можуть просто постраждати звичайні люди, які що живуть в нашій громаді, які що своєї діяльності безпосередньо пов'язані. Комунальні підприємства, школи, дитячі садочки, інші установи та саме лікарня. Повірте мені, ми дуже багато говоримо про те, що ми повинні їм допомагати, але буквально останні дві сесії, які у нас це питання болюче стояло, то одна з останніх сесій, фактично, які передбачалося ділення коштів, то вона фактично не відбувалася. І повірте мені, зараз в той момент, коли
фактично ми зобов'язані все робити для того, щоб зберегти здоров'я наших жителів. Депутати повинні робити свою роботу, так само, як будь-хто. Звичайно, за нам за це не платять, але ми повинні вирішувати питання для нашої громади. І тому, зараз не приймаючи якесь, характеризуючи це рішення, я одне тільки за дуже велике занепокоєння для те, щоб наша сесія працювала. Якщо ми зайдемо в глухий кут, повірте мені, самими тими, хто буде постраждалим, можливо, для звичайних жителів не до кінця відомо керівний склад, або вони це не вникають, але коли не будуть працювати комунальні заклади, або не в повній мірі будуть фінансуватися, то повірте мені, від цього постраждаємо ми всі. Тому моє саме головне занепокоєння – це те, щоб робота міської ради відбувалася, щоб, незважаючи ні на що, ми змогли працювати для громади.